Отже, Галина Щерба, відома вам телеведуча, колега, як зазначила наша режисер, мама усіх нас. Невеличкого приюту «Новий день». Притулку. Завести домашню тварину не проблема, Вітя, я до твоєї підводочки хочу сказати. Доброго ранку, шановні друзі. Сьогодні у нас, бачите, така тема, я з домашніми улюбленцями, і мені спокійніше в ефірі. І вам веселіше. Хотілося б познайомитись спочатку з улюбленцем, з цією чарівною дівчинкою. Цю чарівну дівчинку звати Глорія Джесіка, ім'я по батькові, так? Крутяцька яка, і Глорія, і Джесіка, геть така вся імпортна дівка. Так, в залежності. Як взагалі з'явилася ідея завести собі собаку? Тому що ні для кого не секрет, зранку вам все ж таки прокидатися на ефіри, на роботу, а собака – це все ж таки відповідальність. Ця ідея належить не мені, і ми її тільки втілювали спільно з всією родиною. Знаєте, як буває, чоловік і жінка – дві протилежності, і у нас так само вийшло. Я люблю котів, а мій чоловік любить собаку. У мене з дитинства коти, у нього з дитинства собака. І у нас ось така єдність протилежності. І ви порадились і купили собаку. Були коти в нас. Ми завели кошеня. Дитина просила, завели кошеня, але кошеня попалося нам таке злобне, страшна була кицька. І чоловік ходив, нив. Кажуть, бачу твої коти, оці твої коти, які були погані. Так, вона така шкідлива, кусача така, страшна. Але я ж в ефірі працюю, постійно працювала раз на тиждень або на два тижні, приходили до мене кінологи, приводили таких шикарних собак, взагалі я з дитинства їх боялась, у мене там колись, як у кожної дівчинки, є своя історія про собаку, яка її вкусила колись там за пальця, і вона відтоді її боїться. Оце ж в мене така історія є. Але я подивилася на тих вихованих, вишуканих, аристократичних створінь, і кожного разу після ефіру я приходила захоплена додому, і говорю, така була, такий собака, такий пес, чемпіон, красуня. Там, виховано вони ще лапку дають, і так себе поводять. Мені цікаво, кінологів контакти не чоловік, дав, щоб вас... Ні, так склалося життя, як говорять. По роботі зустрічалися, часто і програми знімала. І ось почали спочатку натяки на те, що давай собаку, дитина, також син. Тиснули. Ну, тоді кажу, давайте вибирати. Ми десь цілий рік, от я приходжу з ефіру, і ми переглядаємо і погоджуємося, шукаємо якісь... Оптимальний варіант. Чому саме цю породу обрали? І як називається порода Джесі? Це цвергшнауцер. Родич різеншнауцера, знаєте, це такий великий сторожовий пес. Такий, а це міні-версія? А це міні-версія, так. Квартирна? Була виведена, ні, квартирна. Була виведена у Німеччині для того, щоб ловити пацюків. Тобто це службова порода. Вона може, як про неї так з гумором говорять, не линяє, не воняє, і в хату не пускає, і охороняє. Тобто вона зберігає всі службові якості великого різеншнауцера, оберігає. Я дитину не боюся відпускати самого ввечері з нею на прогулянку. Вона оберігає, оберігає машину. Ми якось залишили відкрите вікно, а я сиділа на задньому сидінні в кобовому. І декілька чоловіків просто заглядали у вікно, то вона мало без носа не залишилася. Може постояти і за себе, і за майно, і за свого власника. Ну і така вона вихована, вишукана. Ви сказали, що не линяє, тобто вона досить чистоплотна. Хотілося б сказати щодо догляду за нею і наскільки вона гарна в побуті. Ну це ж... Ну, чи не дає вона шерсть? Клопоту багато, тому що потрібно за... Ну, це як дитина, за нею треба дивитися, але вона не линяє. Її постійно потрібно вичісувати, і раз там на якийсь період треба ось цю породу тримінгувати. Але... Ми бачимо, зачіску необхідно зробити в будь-якому випадку. Якщо вчасно вичісуюся, вона така пухнастенька, тому до неї колючки чіпляються. Дуже багато клопоту, якщо чесно. Треба бути до цього готовим. От як є усвідомлене батьківство, так і це усвідомлене
повинно бути таке, ну, власництво домашніх тварин. Тобто треба розуміти, що то вона калючку в лапку загонить, то в неї устюк в око, то кожного разу з прогулянки в нас щітка висить, і зразу прийшла з прогулянки, треба відразу розчесати, після їжі вмити, ну, як дитина. А бути справжньою леді, ось такою, вміти себе подати, це особливість породи чи... Виховання. Чи виховання все ж таки Джесіки? Ви знаєте, і те, і інше. Хороші гени – це, мабуть, 50%. Так. Угу. В кожній породі вона складається з багатьох інших порід. І вона… Так, позує. Ну, крутячка. І виводять ті якості, які потрібні. Угу. Це штучно виведена порода. Але виховання, звичайно, повинно бути. Тому що якщо її не виховувати, харизма, вона постійно випробовує. Вона випробовує. Ось можна залізти, покласти лапку на ліжко. Угу. А можна дві лапки. А можна, не звертаючи. Вона є вся вже, так? На ліжко. Так, або там в ліфт. Ну, треба постійно кожній тварині доводити, що, власне, господар ти, а не вона. Це кицьки неможливо це довести, але собака це розуміє і повинна поважати господаря. Тобто, вона повинна знати, що їсть вона після господаря, в ліфт заходить після господаря. Ну, щоб це маленька така порода і більш слухняна, але є такі, ну, там, ближче до бійцівських порід, вони повинні знати свого господаря. А щодо спілкування з дітьми, наскільки цю собаку можна заводити в сім'ї, де є маленькі діти? Ну, ось, звичайно, треба перш ніж брати собаку, поспілкуватися із кінологами і зрозуміти. Одні говорять, що є там, можна там алабая, маленька дитина, все таке. Я не знаю, у мене алабаїв не було. І я б, чесно кажучи, мабуть, побоялася, хоча власники алабаїв можуть зараз мене там закидати капцями. Але це, ну, ви бачите, так, цю породу можна отримувати з дітьми. Вона вихователь гарний, вона привчає до порядку. Якщо дитина залишила, і не тільки дитина, залишила шкарпетку не там, де потрібно, то ця шкарпетка буде або з соромом так, на доске почота, так, на доске позора посередині коридора, або віднесена до ванни. Ну, я її привчаю капці собі приносити, але вона каже, що це не панське діло. Ми бачимо також, що є нагороди. Отже, Джесіка вже доводить свій титул і те, що вона справжня леді, не просто із-за того, що вона може позувати, але те, що вона того варта. Так, що справжня це леді змагання? Добре любить поїсти. Цього не забрати. Так, але виступає достатньо успішно. Бачите, ми щоразу повертаємося, взагалі заводили її для любові, не для того, щоб показувати. Але виходиш на вулицю і говорить, ой, яка Сюся, Масюся, яка гарненька собачка. І ми вирішили один раз спробувати. І так десь раз на рік виходимо, і чоловіку дорікали, судді, чому ви так рідко виставляєте свого собаку. Тобто ми там чемпіони України, ну, якісь там. Я в соціальних мережах бачив також фотографій багато із сином. Це також улюбленця сина, я так розумію. Ну, мабуть, заради нього і заводили, тому що і відповідальність виховується, він знає, що хочеш, не хочеш, в дощ, в спеку, в сніг треба встати о 6:30 і вивезти малюка на двір. Угу. Треба погодувати, перевірити водичку, і це дуже дисциплінує. Скласти шкарпеточки на місце. Щоб вона потім не рознесла по хаті. Але вона дуже полюбляє з ним робити уроки, бавитися. Вони страшне, що роблять вдома, що одне, що інше. Розуму обох вистачає. Вона розуміє, що таке балуватися. Вона дуже це... поважає. Улюблена справа, так? Ну, мене завжди дивує, як вона це розуміє, що треба просто там, як вони починають бавитися, що вона розуміє, що це гра, як вона не тікає від нього, добігає до середини коридору і розминається з ним назустріч, бігає там, тягає від нього той м'ячик або приносить йому. Вона дуже, ну,
розуміється. Ну, ми навіть бачимо по зараз її поведінці, дуже рідко буває таке, коли домашні улюбленці на місці ось так весь ефір відсидять, попозують на камеру. Так, чітко лапки. І одразу видно, господар того ведуча. Мабуть, собаки схожі на своїх господарів, ми схожі. Ну що ж, бажаємо вам, звичайно ж, іще терпіння і терпіння, щоб витримати усі ці забавлянки. Але я думаю, в цьому, мабуть, і позитив, в цьому і щастя, коли є вдома ось такий комочок, ну комочком навіть не назвати, справжня леді. Вчора приходить і так мене, так. Що таке, що ти хочеш? Ще раз. Ну гладь мене, ну гладь. Залізла на руки і підставляється. Гладь мене, ну прийшов з роботи, знервований, втомлений, і тут таке чудо прийшло, погладив її. І одразу гарно. Все нормально. Ну що ж, дякуємо вам за те, що сьогодні завітали. Притягує Джеську, не дивлячись на те, що вона хотіла спати, так? Подивилась на мене і думаю, от ти. Ну, я хочу сказати, що повернутися до відповідального ставлення тих, хто бере в дім собаку, кошеня, хом'ячка, да, Вітя, ти повинен знати, що це жива істота. І вона потребує і уваги, потребує сил, потребує здоров'я. Вона не може сказати, якщо в неї щось болить, але в неї є свої потреби. І в неї можуть бути нащадки, про яких також потрібно буде попіклуватися. Тож, коли ви берете собі або своїм дітлахам в дім, ви повинні зважити на всі ці ризики щодо домашнього улюбленця. І лише потім, віддаючи собі таку звітність уже за цю роботу брати додому домашнього майбутнього домашнього улюбленця, і тоді він справді буде улюбленцем, а не тягарем. Дякуємо вам. Ну що ж, Джесіка, тобі пощастило з господарями, це точно.